швейцарський бренд Maurice Lacroix продовжує розвивати та розширювати колекцію Icon. Наприклад, у 2022 році компанія оновила дизайн кварцових Icon. Тепер вони більше схожі на механічну версію, ніж раніше. Але, звісно, зовсім не повторює її у всіх деталях. У 2023 році до оновлених чоловічих кварцових версій приєдналась і жіноча. Годинник виконано в сталевому корпусі діаметром 35 мм з характерними насічками на ранці та заводною голівкою, яка нагадує гайку. Товщина моделі складає 8,7 мм, розмір від вушка до вушка – 41,5 мм. Стриманий синій циферблат під сапфіровим склом має апертуру дати на позначці 3, стрілки та мітки наповнені люмом суперлюмінова. Інтегрований в корпус браслет із застібкою, що розкладається, має систему швидкої заміни. Водозахист моделі складає 100 метрів. Маємо відмітити, що кварцова версія зберігає всі риси Icon і деякі нові деталі, притаманні механіці. Разом з тим, кварцовий варіант легший і трошки акуратніший на руці, ніж механічний, тож сміливо розглядайте в колекцію і його.